Оце настільки актуальна оця проблема болі. Ну, я ще хотіла додати, що треба розрізняти біль фізичний і біль душевний або духовний біль. І що страшніше, хто його знає? Да, фізичний боль буває такий нестерпний, що ну, просто неможливо, здається, неможливо терпіти. От, але і душевний біль буває такий, що теж воно дуже-дуже прикро стається. Якщо не бачиш ніякого світу, не бачиш ніякого виходу, от, це душевний і духовний біль. Ну, а про фізичний біль я хочу сказати, що мені колись треба було 5 зубів видаляти. І ну, я так боялася, бо в мене вічна проблема з зубами, така біль, коли там щось копаються, щось роблять. І я так молилася, так прямо з таким ентузіазмом, що я навіть даже не почула, як ці зуби видаляються. Взагалі не почула. Ну, таке теж прям, можна сказати, що як чудо. От, я хотіла так сказати. Клас, клас. Добре, коли нема болю. Так, пані Ганя, що хотіла казати? Ви вже майже багато чого сказали. От, для мене це зрозуміло. І що так, що біль, це біль втрати, це не зовсім біль втрати, це просто такий стан, з якого не можна вийти. Як ви сказали, ні одна таблетка не поможе, немає виходу. І ти просто як ти вже як, ну, як его не є. Уже ти про не про себе, ти думаєш, просто ти в якомусь такому, такому пространстві, що ти нічого про себе не думаєш. І не знаєш, як цього позбавитися, просто не можна. У мене раніше чоловік помер, то пройшов год, біль вщухла так. 2 ще край, ну, ще трошки. Ну, теж ми з ним 50 років жили, то було за чим жалкувати. Ну, а тут як, все незрозуміло, і потім від цього болю ти себе забуваєш, ти вже не ти. Ти вже хто зна що, ти... Ну, мені взагалі здається, оці розмови, як усунуть оцей біль, це якесь таке егоїстичне, що людина все-таки думає про себе, хоч це дуже правильно, бо кожна клітинка нашого організму фізичного, вона устроєна Богом так, що вона хоче продовжити твоє життя і хоче ну, позбавити тебе таких неймовірних емоцій, поганих чи яких інших. Ну, і в цьому я, ну, не можна сказати, що це погано, що людина оцінює свій стан, як вона себе почуває, цим самим вона себе рятує. А так, у такому апогеї цього стану, то ти про себе не думаєш і ти себе не знаєш, ну, як відкидаєш себе і вже думаєш, тільки за тих, хто тебе окружає, щоб їм не причинити біль від того, що в тебе біль. Уже ти стараєшся когось не травмувати своїм болем і старатися менше їм нав'язувати цей, ну, ну, цей стан такий, що важко його передати. Я дуже прошу Господа, щоб ніхто із вас такого не відчував ніколи. Це дуже, дуже, як для людини, для Бога, то ми не знаємо, яка у його ціль. І, наприклад, я з того часу я стараюся робити так, як я знаю, як треба робити. Ну, не завжди хотілося так робити, а так я стараюся робити так, як треба. Якби це вона робила, якби це вона йшла тією дорогою, я стараюся продовжити її дорогу.
Ну так, це одна тема. А на друге, ви говорили про те, що ну, загалом можна би сказати, ти на місці стоїш. Можна я прочитаю на російській мові, бо на українській мові цього немає. Це такий вірш, пісня християнська, якщо дозволите, на російській. Це великий такий масштаб, що ви зрозуміли. Ну, я просто на простих таких прикладах, як підеш у церкву, і є у тебе місце, сядеш на те місце, і там ну, твої знайомі рядом сидять, тобі так приємно, така радість, сидиш на своєму місці. Тільки пересів на друге місце, ну, все служіння пропало. Ну, якось так, якось відчувається, ну, не моє місце. Або їдеш, я тільки говорю про церкву, бо якщо по іншим справам, то це не наблюдається. А як у церкву їдеш, ото яка дорога, така, яка вона в тебе є, найпростіша, як ти їздиш, і не звертай з дороги, не забігай у магазин, не біжи на базар перед служінням. Іди точно по тій дорозі, як ти йдеш. Краще там посидиш на місці, поспілкуєшся там чи з іншими, хто раніше прийшов. Ну, якщо ти звернеш із дороги, ну, якісь такі будуть тобі випадки, що ти і на той час і не попадеш на те служіння. Це я просто дрібне, ну, а велике ви саме зрозуміли, що не, мабуть, не ми, бо Бог сам нами розпоряджається, поставив на місці, оце отут і служить. Які ще думки у нас є? Це були гарні думки. Вірш гарний, великий. Дякую вам, що ви похвалили, бо я цей вірш, іще колись була така нагода, ну я побоялася, що ви не сприймете на російській мові, а на українській цієї. Це у пісеннику вірш. Його номер 1895. Його не співають у церкві, ну він є такий, я не знаю. А, я думав, що це вашої дочки. А так, воно на російській ніколи в світі не писала. Серйозно? Ага, ясно. Вона ніколи не писала. Слава Богу. Яка вона гарна свідчення. Дипломну роботу захищала на українській мові, і в неї не знаходилося керівника, щоб поставити. І знайшовся один мій сокурсник, ще коли я вчилася, і каже, що я такі всі сидять, ніхто, я не можу, я не знаю. Епіт український. І каже, а він сам болгарин по нації. І він каже, прийшлося мені стати керівником, бо ніхто не хотів. Вона українська із природи, із начала, і вона російської мови не сприймала. Це а приємно. Він теж хороший, хоч і на Росії. Ларису дізнатись. Ні, ну, бачите, ми церква, вона для грішників. Ми приймаємо людей такими, як вони є, як воно нас. Вірш на язику, то читайте, то вже приймаємо, що ж. Так що не переїжджайте нікуди, ото сидите на своєму місці, і там усі, Бог вас благословляє. Ну, не зовсім так. Воно ж не зовсім так. Люди то їздять, так? Люди то їздять, але що цікаво, що люди їздячи, вони незадоволені далі, так? От, переїжджати можна і часом треба, бо Бог, він же ж не сказав, що він призначив місця, які не будуть змінюватись протягом всього життя. Такого нема. Майже всі люди десь рухаються в просторі. Ну, це вірш образно, так. Так, конкретно для кожного своє. Так, ну, він має правильне значення, абсолютно правильне, але ну, важливо правильно бачити. Люди живуть там, де Бог їм дозволив. Там, де дозволив, в той час, коли дозволив. І це видно, якщо уважно придивитися. От, я таке бачив не раз в житті. Люди хочуть кудись, наприклад, в відпустку поїхати. От хочуть поїхати в відпустку.
А потім кажуть, я 20 років хотів поїхати в відпустку в те місце і не вийшло. Ось, оце те, що Бог призначив місця. Ти можеш хотіти кудись за кордон виїхати, так? Чи дуже хотіти щось те чи інше, так? Поїхати туди чи сюди, в той чи інший час, а воно не завжди вийде. Бо в Божому плані немає того. Якщо немає, ти не поїдеш. Не виходить. Або якщо в Божому плані, що ти їдеш, ти не зможеш лишитись. Не зможеш. Це треба сприймати так, як написано. Бог призначив час, коли ми живемо, ми не вибирали. І місця, де ми живемо, ми думаємо, що ми вибираємо, насправді ні. Насправді, там, де ми живемо, це Бог нам призначив. У мене. Та й зараз от наближається, так і виглядає, що зараз таке. У мене таке було кілька разів в житті. Весь час на зйомних квартирах. Постійно на зйомних квартирах. От відколи пішов з дому вчитися, то гуртожиток, а потім, як в біблійній школі, то зйомні квартири в церкві. Одна, друга, третя, не знаю, більше 10 штук я знімав, напевно, в житті. І трохи набридає. І ще батьки там докорять, коли в тебе буде власна, там і так далі, ще ці всі речі. І тут дідусь мій, один із них, з двох, так, помирає. І я отримую квартиру і живу в ній, у Львові. Я в церкві, закінчив біблійну школу, маю власний бізнес. І от я вертаюся з Майдана, і дід якраз помер, поки я був на Майдані, в 4-му році. В 5-му, так? В 5-му зимою помер. Помер, він був вже в літах старий, то, звичайно, не радість, так? Але врешті-решт я живу в тій квартирі далі. І думаю собі, нарешті вже я не живу в зйомній квартирі. Восени того року, я навесні туди в'їхав, а восени я переїхав вже в Київ знов на зйомну квартиру. Я на це подивився, думаю, йолки-палки, тільки оце обломилося, що називається, квартира, на яку ніхто не мав видів. Ні. Вона не була моя там по паперах, так, мамина була з дядьком, так, але вона їм не потрібна була, вони не збиралися ні продавати. Може, живи скільки хочеш, плати за рахунки, тільки як у власні. І того ж таки року, ще кінця року не було, як я в кінці літа виїжджаю в Київ, Бог мене перевозить уже з кінцями отсюди. А не мій вибір. Так життя складається, що мусив їхати. Бог мені давав дружину, я мусив їхати. От. І зараз так виглядає, що ще раз таке буде. Комедія. Одним словом, це все ми продовжуємо цю тему. Не воювати з Богом, з Божими ділами в нашому житті. Не опиратися йому, а приймати їх. Бог переставляє тебе, не опирайся, приймай це. Треба приймати цей Бог. Може, тобі не подобається? Може, цілком можливо, що не подобається. Яка дитина любить вчитися? Ні, діти хочуть бавитись переважно, так. Але треба вчитись, вставати вранці, йти до школи, робити вправи різні, а дорослим приймати у житті те, що Бог дає. Ви кажете, не дай Боже, щоб хтось пересвідчив, не кажіть такого, ні. Всі мають це пересвідчити. І всі пересвідчать, всі люди пересвідчують біль. Я почав говорити про це в проповідь. Всі пересвідчують втрату близьких, батьків переважно, так? А потім чоловіка чи дружини. Так? Один із них. Хтось іде завжди раніше. Майже завжди. За рідким винятком, що двоє одночасно померли. Ми втрачаємо друзів.
знайомих, сусідів, важливих людей в житті. Пасторів втрачаємо. Вони звикло старші йдуть раніше. Ми лишаємося. Як ви сказали, продовжувати їхню справу. То був їхній час, так? А потім вони пішли, і все, час тільки наш. Це наші дні, наш час. Вони десь накладаються там, бо покоління вони перетинаються десь 50 на 50 приблизно. Може навіть менш. Може там 30 на 70. Але 30% часу це буде тільки наш час. Вже без тих, хто в нас вкладали, без батьків чи без пасторів, вчителів, які ми вже будемо пасторами і вчителями. Для молодших, для наступних поколінь. І продовжувати справу тих, хто нам дали. Це не те, що Боже боронив всіх уберегти. Ніхто від цього не вбережеться. Бог всіх веде і навчає цього. Всі будуть мати втрати і всі будуть проживати крізь біль. Різниця в тому, одні будуть це приймати, а другі будуть відкидати. І одні навчаться, другі ні. Треба, щоб всі приймали, і всі навчалися, і всі були навчені, і всі були розумні. І всі пізнали, щоб, що біль – це, може, неприємність зараз, так? Але згодом це приносить великі плоди. Дивіться, це про Христа написано, так? Приклад наш, так? Це теж демонструє, і демонструє в значній мірі. Два місця, я вам покажу, вже є два місця, так? Перше Петра, 21. 2:21. Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. В чому пішли слідами Його? Куди пішли? Страждання за інших. Він постраждав за нас і лишив нам приклада, щоб і ми постраждали за когось. Він на себе взяв наші страждання. Цікаво, що біль – це не чиїсь страждання. Оце дуже цікаво. Як ви казали про егоїзм, так, в контексті болю. Так от біль, він завжди егоїстичний. Біль – це завжди мені болить. Коли я пересвідчую біль, це мені болить, не комусь. Мені болить. Навіть якщо я беру чужий біль, то він вже мені болить. І це мені неприємно. І це мені треба перетерпіти, і мені через це пережити. Але це не егоїзм. Бо егоїзм – це думати тільки про себе. Але біль – це тільки про мене, більш ні про кого. Якщо я пересвідчую біль, то це тільки про мене. Тут є багато гілок в тій думці, тут можна багато про що говорити. От. Але не про це мова, саме головна думка, так? Ми на це покликані, на що? На страждання. Як Христос постраждав за нас, залишив нам приклади, щоб ми пішли слідами Його. Страждати – це належить усім людям у житті. Це такий шлях, це така наука. Нам потрібно страждати. Моя бабця завжди казала, так, за одного битого 10 небитих дають. Курс обміну, так? За одного битого 10 небитих дають. Така цікава приказка, найбагато таких було. Чого? Ну, бо це приводить до мудрості. І смиренності.
І ще багато всякого різного. Довготерпіння, співчуття, лагідності. Це дуже корисна штука. Терпіти біль. Корисна. Корисна. Ой, думати заставляє. Боже, як заставляє. Я їхав оце в швидкий, колихав те плече, поранене. Ну, боліло, що сильніше і сильніше з кожної хвилини. От, і я охав і молився по черзі, так? Що дві секунди. А між тим на фоні думав, як же ж ці хлопці, яких витягують там з поля битви, і їм болить, і вони не... Як вони це терплять, бідолахи? Їм доводиться багатьом через це проходити. Багатьом терпіти біль, коли щось в тебе відірвало, поранило десь ран. От, це... Я пересвічував наживу біль і одразу ж про це думав, так? Ось як вони терплять. І що з цим робити? Нічого, терпіти. Терпіти, поки не пройде. Не можеш нічого зробити. Це дуже цікаво. Я казав, що воно схоже на хрест. Бо хрест – це ти прибитий до смерті. Не втечеш уже нікуди. Нічого не можеш зробити. Уявіть себе на хресті. Уявіть себе, що вас прибили до хреста. Висите, все, руки попробивані, зап'ястя пробиті. Навіть якщо б вас зняти, рук у вас вже, вважаєте, нема. Ну, цих зап'ясть, ну, це працювати більш не буде. Це буде тако ходити все життя, це вже все зруйноване. Пробили цвях. Але вже ніхто і не зніме, бо вас повісили не для того, щоб знімати. Прибитий до смерті. І біль дуже схожа на то. А якщо її не можна зняти, так, не можна там. Ну, вже вкололи знеболювання, а воно не діє. Що можна зробити? Нічого, терпи, більш нічого, тільки терпіть. Прожити крізь біль. Це всім людям заплановано, всі люди терплять біль. Різний. Фізичний і різний душевний. Інакше неможливо набути певних душевних якостей. Неможливо. Це спільне для всіх людей, а для віруючих, відповідно до цього вірша, ми взагалі на це покликані. В нас ми пересвідчуємо болю куди більше, ніж пересічні люди. У нас це в програмі тренувань прописано періодично. Той чи інший, чи той чи інший. У нас є свої переваги перед неспасенними і невіруючими людьми. Такі, як от ми в проповіді говорили, що ми це правильно сприймаємо і не страждаємо непотрібними стражданнями. Немає розпачу. Ну, якщо ви знаєте, що Бог цей біль в вашому житті, він контролює, він призначив, він так зробив, так, то розпачу у вас немає. Розпач – це гірше. Розпач – це коли все не так, і я не знаю, звідки я і куди лечу. Закінчиться воно чи ні, нема ніяких визначень. Це бігти в темряві на осліп, і ти не знаєш, об що ти вдаришся. Це набагато гірше. Так? Розпач. Але в нас є світло, слово, у нас є впевненість, що все гаразд. Так, є біль. Так люди помирають, і помруть, і ми помремо, і наші всі помруть. Як Павло сказав, наприкінці я лишився сам.
От зі мною тільки от один, другий, два чоловіка, так? Всі мене покинули, як і Христа, всі покинули. Це кінець того шляху, на який ми покликані, так? Іти слідами Христа. Якщо будемо йти до кінця, то в кінці нас всі покинуть. Одні помруть раніше, підуть на небеса, так, а інші позраджують, як зраджували Христа, і Павла теж повідвертається і покинуть. Це, ми знаємо це наперед. Якщо продовжувати йти, то так буде. Оце така дорога, вона так закінчується. Але Бог нас ніколи не покине. От. І кілька людей лишиться, так. Марія далі стояла під Христом, одна і друга були, так. А з Павлом лишався там Силуан, Тимофій, здається. Лишалися з ним до кінця. Все було гарно, так, тільки покинули всі під кінець. Ну нічого. Ми знаємо, що нам це призначено, тому нема розпачу. Це не так, як Христос на хресті, коли він сказав: Боже мій, на що ти мене покинув? Це був практично розпач. Да, це був майже розпач, я би сказав. Бо він все-таки знав, на що він іде. Але знати і пересвідчити – це інше. Він пішов під гріх і став гріхом за нас. І Бог не жартома, а по-серйозному від нього відвернувся. Це буквально він в пекло сходив. Пересвідчив від'єднання людини від Бога у вічності. Я навіть не знаю, як це технічно можливо, як це. Ну, він нам розкаже, звісно. Але те, що він сказав, на що ти мене покинув, це був розпач практично. Ну, у нас такого не буде. Бог нас ніколи не покине і не полише, навіть якщо весь світ відвернеться. І всі люди, і всі ближні, і близькі, і родичі. А Бог нас ніколи не покине. Він завжди з нами. От, і, другий вірш я хотів показати. Теж те, що пані казала. Ісаїя 53:11 про Ісуса Христа, так? 10-11 вірш. Це була Божа воля, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Зволив Господь, щоб побити його, щоб йому завдано муки. І 11 вірш. Він через Ісаїя 53:11. Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься. Так, як ми тільки що говорили, спочатку нам здається, що це дуже тяжко і важке. Як пані Ганя сказала, Боже, борони, щоб нікому такого не хочу, не побажаю, щоб нікому, навіть ворогам, так? Або хіба ворогам, щоб ніхто не пересвідчив. Але згодом ми побачимо плід цих страждань, які ми перетерпіли, і цей плід нас наситить. І ми вже не будемо казати, щоб нікому так не попало, а будемо казати інакше. Страждання людині потрібні. Вони мають плід, і він тільки так народжується. І він занадто цінний, щоб без нього прожити життя. Певні якості серця людини випрацьовуються виключно через страждання. Виключно через болі, через біль. І фізичний, а надто душевний.
Ну, так, І кажіть. що дивно, подивіться, яка доля учнів Христа, які страждання перенесли, а попереду пророків, яка доля, а потім навіть нашим знайомим, яких ви знаєте, і ми, ну, я знаю, ви своїх знаєте, що вони були, ну, здавалося б, достойні кращої участі. І вони перенесли страждання. І виходить, Бог, що він робить? Для його земне життя людини не таке важливе. Людина виконала свою місію. Він взяв та й забрав. Як і ученики, і всі. Все, що вони зробили, вже все було зроблено. А потім вони в стражданнях помирали. І між такими людьми теж таке саме наблюдається, як це, Давід Вілкерсон. Та це ж взагалі людина, яка, ну, була повністю з Богом, і вона стільки зробила всього. Він же ж і пророк був, і все. Де тепер? Йому ще не було, він не старий був такий, щоб не старий. І опять же, цей же Яків Духонченко переклав Біблію, переклади, все. Він же голова, керівник міжнародного союзу, чи як це, баптістів був. Ну, такий, і він же ж працював як. Нема. І все. Значить, для Бога життя земне, для Бога має своє значення. Ну, нам так хочеться його зберегти. А Бог виконав свою місію і забрав. От так виходить. Отож, та, я цю думку не договорив, що ви зараз кажете. Я почав про неї говорити, що це біль, це егоїстична річ. Це про мене. Ми коли плачемо за батьками, за рідними, за померлими, так? Ми не їх шкодуємо. В них все гаразд. Ми себе шкодуємо. Ми плачемо, бо нам погано, що їх нема. Но вони... Якщо ви дивилися свідчення людей, які помирають, вертатися сюди не хочуть. Якби вони 100 раз могли вернутися, вони б не верталися. На цьому море доказів є. А плачемо ми не тому, що ми їх так любили, і їм так стало погано, ми їм співчуваємо. Ні-ні-ні. Вони нам так потрібні, що без них нам так погано, ми себе шкодуємо. Болить мені, не тому, хто помер. Тому, хто помер, вже нічого не болить. Він щасливий, тішиться в продовженні життя з Богом. А люди, які тут, вони плачуть, що вони лишилися без тих людей. І це непогано, зрештою. Це говорить про те, що ми... Ті люди для нас представляли цінність, може, навіть більшу, ніж ми, нам здавалося, як спочатку пані Людмила сказала. Нема людини поруч, і це недобре. Хоча вона не померла, живе, просто, ну, розлучення на якийсь час, через от війну. От. Але це мені погано, не тій людині. І що з цим робити? Ну, роздумувати. Мені погано. А з тою людиною, як ми побачимося, то буде дуже добре. А зараз мені погано. Чому? Бо я егоїст? Ні, тому що я ціную ту людину. І шкода, що немає її зараз поруч. З нею мені жилося легше. Без неї мені сумніше. Я сумую. Може, аж доплачу. І це нормально.
так, сумувати. Абсолютно нормально. Це виявляє те, що ми цінуємо тих людей, яких зараз з нами нема. І цей сум треба пережити. Його треба пересвідчити. Якби була таблетка, яка б його позбавила від нього, то ту таблетку пити не треба. Ні, не треба. Ви розумієте? Бо цей процес задуманий Богом, щоб ми пережили цей сум, цей жаль. Бо він нас змінює в кращу сторону. Раз, у нас лишилося 1,5 хвилини. Ми будемо завершувати на цьому. Боже, дякуємо тобі за твоє слово і твої думки. Просимо тебе, щоб ти нас навчав цьому протягом нашого життя. Дякуємо тобі. Якщо хтось із вас це дивиться в записі, і ви ще не встановили взаємин з Богом, то пора це зробити. Не треба нікуди відкладати. Зверніться просто зараз до Ісуса Христа, подякуйте йому за те, що він заплатив за ваші гріхи, і скажіть, що ви приймаєте його дар прощення і вічного життя. Як тільки ви це зробите, ви народитесь в духовний світ. Народитесь від Бога, або так Біблія каже, народитесь згори. І ваше життя перейде на новий рівень, інший рівень, а набагато цікавіший. У Бога все чим далі, тим цікавіше. Боже, дякую тобі за це богослужіння і бесіду. Благослови, будь ласка, другу половину цього тижня. Благослови наше здоров'я, фінанси наших близьких, рідних, наше внутрішнє життя і зовнішнє, Господи. Наше спілкування, закінчення семінарії на цьому тижні, Господи, молитовний марафон і інші речі, які ти запланував, Господи. Дай нам, Боже, шукати тебе кожному дні на цьому тижні і у всіх наших обставинах і надалі в житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.